Євгенія Пишняк, дизайнер. Наша постійна гостя. Я вже, знаєте, чому я заговорюсь? Ви думаєте, все має своє пояснення, тому що я бачу перед собою таку красу, якби мені сказали, що це звичайна баночка була, да, що це просто, було? Просто звичайна банка, так. Я з'їла салатик, який в ній був. Ну, те, що ти з'їла салатик, ми помітили, судячи з твого одягу сьогодні. Не надо, не про це. Цього нема. Того, не про це. Подивіться, яка краса. Женечка, сьогодні будете нам розповідати, як це робити, і я думаю, що ви маєте вдома повторити це, тому що це дуже гарно. Легко. Я вже знаю, я скажу, що трошки. Так, а добре, ми спостерігаємо. Хочу сказати, що взагалі техніка унікальна. Можна декорувати цю техніку абсолютно все, що хочете. Тобто і тарілочки старі, і навіть досточки, які остались, і баночки, і, в общем, головне не боятися. Для цього нам понадобиться очень хорошая шпаклевка. Зараз, господині, листочек, ручку, пишіть список. Я буду писати, що для цього потрібно. Да. Самое главное, она должна быть очень густой. То есть, если не угадаете с консистенцией, может все поплыть. Так. Поэтому она должна быть густой. Ну, дальше я покажу, какая густота. Так, нужен лак. Акриловый. Да, ну, тоже нужно выбрать специально, чтобы для глины, для, ну, для стен подходил. Также берем мы краску. Краску тоже акриловую. Я взяла золото и акриловый черный. Ну, у меня тут еще запас, просто у меня банки побольше, я не стала уже тянуть. Для декора клей, спирт, кисточки для работы, спонжи различные. И, не удивляйтесь, небольшая наждачная бумага. Ого! Вот. Сегодня мы будем декорировать. Я сделала небольшие заготовки, да, чтобы мы успели в времени. Вот обычная баночка. Если мама побачит, что я вынесла все банки из дома, она мне точно доправит. Да, не ругай. Я работаю в перчатках. Так. Кто как, а мне удобнее. Ну, я думаю, что действительно гарнейше так, бо тут и акрил, и лак, и чтобы ногти оставить. И чтобы нигтики были в порядку. На целый день в порядке, поэтому лучше. Да, лучше работать в перчатках. Так, я, напевно, і свій браслетик зніму. Слухайте, я, можна, забіжу так наперед і скажу, чи має людина, яка захоче вдома повторити таку красу, вміти гарно малювати? Абсолютно ні. Це підійде навіть для... Ура. Ви не повірите, навіть для двохлітнього ребенка. Тобто це настільки просто... Це можна і зробити? Так, да, це настільки просто. Тоді показуйте. Для начала ми, звісно, все... протираем спиртом, чтобы обезжирить наши, да, и так, еще вот раз почистить. Можно я, Тань, куда я звучу? Нет, она не тяжелая, но... Она вот сдается, что да, она ложке, а такая... просто... Дуже гарно. Мені подобається. Камбаза шикарна. Вот. Так. Высушиваем. Быстренько. Так. И продолжаем. Так. Достаем нашу шпаклевочку. Сейчас как раз посмотрите на ее густоту, что она действительно должна быть очень-очень густой. Видите, Нюш, вот тут. Шпаклевка має бути густой. Очень густой, она не должна течь. И берем просто вот такими движениями. Я использую старый нож, который уже, кстати, поломался, да. Так что можно использовать, ну, что угодно. Просто, чи лопаточку, да? Да, лопаточку или что-нибудь. А в який слой треба накладати? Нужно накладывать где-то миллиметров 3-5, ну, в общем, не слишком большой, потому что шпаклевочка, ну, она будет отваливаться. Відпадати буде, да? Поэтому нужно не слишком толстый слой. И быстренько, Танечка, сейчас я наложу, и ты будешь мне... Да, я тоже хочу спробовать. Без художественного образования будешь рисовать. Ну, Танюша буде малювати зараз, подумай. Не, ну я знаю, що я малювати не буду. Це такі абстрактні, там, різноманітні фігури, лінії, нічого такого. Да, нічого сложного. Я думаю, чим абстрактніше, тим буде гарніше. Это да. Вот, вообще, хочу сказати, що можна комбінувати. Я вибрала золото і чорний цвіт, но... Знаете, как сочетание этих двух цветов говорят, что это, ну, черный цвет, это, понимаете, благородный такой цвет, золото, это, понятно,
богатства, да, вот. Поэтому, а сочетание этих цветов, это настолько... Дійсно, гарно, ви могли переконатися. Они... Да, не очень. Тобто, ну, я попередню всіх, можливо, ще масочку вдівати, бо запах у неї не дуже уж поклювка. Ти чуєш, да? Запах, так? Я не слышу теж, серйозно? Це та, в якої був межі. Напевно, лимон з чаєм дійсно допомогло. Ну, щось що... так. Так. Так, це одно нам треба замазувати, чи не я не замазую, потому что, ну, как бы на дне стоит, и я не можно использовать, в принципе, подставочку, но так как это шпаклевка, она может отбиваться. То есть я не декорирую дно. Мне кажется, просто что это лишняя трата времени и. Ну що, дуже швидко нанесли, от наноситься шпаклівка, 3 хвилини. Так, це ж треба трошки потренуватися, як же ж його малювати, ну, так, обережно. Да, вот, кстати, некоторые люди говорят, что на стекло шпаклевка, как вы ее положили, она не держится, надо очень говорить, прекрасно держится. Я могу цьому переконатись зараз. Я, честно скажу, теж думала, что це важко зробити, але переконала, що легко. Когда большие очень, если вы будете что-то, ну, большое, то есть больше, чем банка, да, то действительно, конечно, нужно лучше прогрунтовать сначала поверхность, чтобы для крепкости. Ну что ж, и начинаем. Берем кисточку. Так, ну теперь Таня. Да. Сейчас Таня я покажу. И, как говорится, просто возюкаем. Возюкаем, да. Берем кисточку и начинаем просто рисовать. Не сильно придавливая, чтобы вот, видишь, и просто... Ой, слухайте. И делайте какие хотите абсолютно. Можно крупные, можно не крупные. Можно больше, можно не больше. Ну вот. Таню, здивуй нас. Давай, тримай. Щас. Щас. Оп, вот так. І таке може бути. Тобто, будьте... Ну, і це не страшно. Да. Це можна виправити. Так, це мені надає на руку, так? Ну, я, да, мені для удобства, я одягаю на руку. Так. І поїхали. Поїхали возюкати. Ось що виходить. Слухайте, яка класна штука. Захоплює, та, напевно? Так, а з дітьми буде взагалі супер робити якісь там вазочки чи якісь тарілочки. Да, ну от ми зараз зробимо небольшой такий гарнітурчик, який можна буде виставити на столик. Скільки ж воно має висхат? Ну, на самом деле, тоже, посмотри, какая шпаклевка от ее структуры. Ну, я всегда оставляю на ночь для... Для верності, тобто, скажімо так. Тобто, як мінімум, ніч має постояти, ну, так? Думаю, так. Ну, щоб ми впевнені вже були, що надійно, так? Да. Угу. Ну, Танюш. Слухайте, от потім, і хай тільки хтось скаже, що я малювати не вмію. Все я вмію. Базикати вмієш, а не малювати, так? Ну, от я вчора... Так, я напевно... Да, заканчивай. Ні, ну гарно. Вчора зробила, тут уже на пластмасі я зробила. Тепер для того, щоб у нас краска хорошо лягла... Дайте мою руку. Нужно затереть наждачной бумагой. Угу. Я беру самую мелкую бумажную наждачку и просто протираем чуть-чуть, чтобы сгладить края, которые остались от шпаклевки. Конечно, это не чисто. То есть рассчитывайте на то, что да, придется поубирать потом. Вот. То есть мы всякие, знаете, когда вот возюкиваешь, остаются вот уголки, и чтобы их не было, потому ось что... Ось ми вже їх можемо, да, у Тані побачити, що вони будуть гострими тоді, коли висохне шпаклівка. І ми маємо їх потім... Затереть обов'язково, вот они осипаються, все достатньо. Тобто ми цим чином не пошкоджуємо наш виріб, ми лише покращуємо його. Ми зглажуємо, щоб потім дальше воно не кололось і теж, знаєте... Все, у мене все готово. При использовании не отпало. Куди мені? Сюди ставити чи? Да, ні, наверно, сюди давай. Ну, став похизуйте. Хай покажуть, яку красиву. На руці. Тому що зняти не можу поки. Ну, ось і форс-мажор в прямому ефірі. Так, затягла рука, не можу витягнути. Зараз. Так. Оп, все є. От, після того, як ми затерли, починаємо просто наносити краску. Ну, я говорила, что у меня большие просто банки, не стала же. Обычная акриловая краска. Почему акрил? Потому что он очень быстро сохнет, лег в использовании. Еще хочу сказать такой момент, что краска сразу не ложится. Нужно наложить несколько слоев, то есть, ну, 2-3 максимум. Из-за чего? Из-за неровной структуры.
Кисточку беру щетина, потому что и тоже из-за жесткости, чтобы везде попасть, потому что, ну, синтетика. Тобто всі ці нюанси варто враховувати. Давайте ще треба все так продумати. Для того, щоб було все як треба. Так. Вот. Танюш, ти можеш витереть ту кисточку, бери спонж і присоединиться ко мне. А, нею теж? Да, можна, почему нет? Комоненько. Ну, все равно хоть какая-то помощь. Хорошо. Ну, дійсно, я обіцяю, що я спробую це вдома зробити, тому що захоплююче. Я з тобою навіть банкою поділюся. Так, з тебе банка, з мене свої. Так, ну і дівчата наші за процесом. Доволі швидко у них виходить. Таня Мазюка. Взагалі, як гарно. Так. Я тварю. Вообще, ну, техніка, ну, на самом деле, очень-очень простая. Я б спостерігала годину. Другі работают. А я потім би споглядала б за красою цією. Так, ну що, дівчатоньки мої любі, час у нас дуже швиденько летить. Хорошо, зараз я вам... Давайте не до конца. Я думаю, що ти ж таки Таня, ну допомагаю, щоб завершити вже до кінця. Я оці просто маленькі дірочки замалюю. Давайте я зараз покажу, як використовувати золото. Уже ладно, мы потом уже доделаем. Так. Ну вот, давайте ну, первую сторону. Ой, слушай, оно так гарно выглядит. Уже черным, да, видите? А сейчас, когда использовать золото, будем вообще в это... Переходим до золота, да? Прикрашаем золото. Да. Давайте розпочнемо. Берем... От ви... Я брала обычную губку для мытья посуды. Порезала ее, и вот ей мы будем нанести. Пополам, да, наносить. В общем, очень легкими движениями. Краски должно быть совсем немножечко. Начинаем. Тобто легко, сильно не притискаємо, да, так? Сильно, правильно? Нет, нет, сильно нельзя, чтобы легенько, только, так? Да, только. Ви поки розпочали, я прошу наших режисерів показати кумедне відео. На останок нашого ефіру ми дуже вже скоро завершуємо. Впродовж от наших розмов про те, що варто поснідати. Впродовж нашого смачного ранку прошу показати відео. Я думаю, ми кожна жінка впізнає себе. А, Боже! Боже! Подивіться кілограм. Боже! Сильний кілограм. Слухайте, я прям впізнаю нашу Таню. А чого зразу Таню? Це не я салат. Скільки кілограмів? Ну, продовжуємо. Так? І салат у мене не погладшуємо. Давайте все ж дороблювати. Давайте дороблювати. Це клас. Отак, боже мій, ми і декор робимо, і про салат розмовляємо. Зараз ще почнемо рецепти занотовувати. Ділитися одне з одним. Так, ну а ми вже... Слухайте, красава. Закончили. Сейчас я еще немножечко, последний штрих. Угу, так. Ну и вот, вот такая вот красота. То есть, ну, тут уже смотрите сами, как вы хотите, чтобы это было более темный цвет, более насыщенный. То есть от нажатия, соответственно, можно в несколько раз еще положить. Такой винтажный стиль выходит, министр. Да, очень. Так, так. Вот, и все. Это у нас красава. Будет горшочек для цветов. Так что ваза, да, ваза, просто і підсвічник. І підсвічник, да. Ви знаєте, що це варто от зблизька побачити, от якби ви побачили, ну, вам видно, от я бачу, ну, ну того, дуже круто. Да, ну, воно ж потім ще... Так, після цього, тут бачите, більш такий, ну, тусклий цвіт, а коли вскроється лаком, то буде, воно придає от цвіт камня, мрамора якогось, от, розумієте, і на ощупь навіть, коли ти його трогаєш, то теж цвіт такий же. Я думаю, як правильно ми зрозуміли, що наступним нашим етапом, скільки має висихати? Я щось упустила цей момент. Это акрил, он очень быстро высыхает, да, краска на самом деле очень быстро высыхает, буквально 5-10, ну, максимум 15 минут, и скрываем лаком. Одразу, вот в цей же, как оно высыхает, мы наносим. Когда вскрыли лаком, то оставляем тоже где-то на сутки, ну, то есть не, ну, не используем. А потом можно и под воду, и... Я ну, не боюсь. Под кипяток, да, лучше пока потерпеть.
Головне, поки слухайте, ну краса, я думаю, гості будуть боятися навіть доторкнутися до такої просто частини оселі, там я дизайнерська. І знаєш, і будуть запитувати, а з якої країни ти привезла? Треба думати. Треба думати, звідкись я їх привезла. Ну, головне, щоб вони їх не чіпали, бо як візьму, то точно зрозуміють, точно розсекретять. Слухайте, ну дякую, да, нагадую, що до нас сьогодні завітала Євгенія Пишняк, майстриня-дизайнер, яка, як завжди, нам показує, що ж, як декорувати, що робити для оселі, щоб дійсно зробити затишок вдома і все з підручних засобів просто. Була рада. За копійки просто. Дякую, да, що завітали.